Інформаційний підсумок дня в прямому ефірі Суспільного. У студії Ірина Хуходра. Вітаю вас сьогодні у випуску. До 14 лютого закрили на карантин усі школи Вінниччини. Жителі Шаргорода хочуть, аби їхню лікарню внесли до списку опорних. Поки на Вінниччині таких 10. Рак помолодшав. Вторік в області зареєстрували майже 6 тисяч випадків онкозахворювань. Відсьогодні усі школи області закриті на карантин. Про це Суспільному розповів виконувач обов'язків директора обласного департаменту освіти і науки Володимир Буняк. На вимушених канікулах учні будуть до 14 лютого. Чи закривати дитячі садочки вирішуватимуть на місцях у кожному окремому випадку. Заклади вищої освіти 1-4 рівнів акредитації поки не закриватимуть, каже Буняк. Загалом в області на карантин закрили 771 школу. Причиною стало перевищення епідпорогу із захворюваності на ГРВІ та грип на 23%. Департамент охорони здоров'я буде моніторити епідпоріг і надалі буде прийнято рішення продовжити чи припинити карантин загальноосвітніх навчальних закладів. Буде спад, значить ми приймаємо рішення про те, що ми виходимо на заняття. Якщо буде ріст, значить ми приймаємо рішення про продовження карантину. Буняк додає, відпрацьовувати карантин школярі не будуть, наздоганятимуть програму за рахунок ущільнення уроків. Також учні можуть скористатися сайтом фізико-математичної гімназії номер 17 для дистанційного навчання. Нагадаю, вінницькі школи на карантин закрили 30 січня, а в Тиврівському районі на вимушених канікулах учні з 27 січня. В обласній дитячій лікарні за 4 дні лютого із підозрою на грип та ГРВІ зареєстрували 167 звернень, розповіла Суспільному завідувачка відділення екстреної медичної допомоги Олена Вельгус. Через перевищення епідпорогу, каже, медзаклад працює із перенавантаженням. Руслана Ткачук продовжить. В п'ятницю ввечері в мене чуть-чуть піднялася температура. 37. У мене була рвота, кашель, нежить. В неділю вже температура держалась 39, за сутки нічого не їв, скинув 2 кілограми. Це 13-річний Михайло Драбинко з Калинівки. Від учора він пацієнт обласної дитячої клінічної лікарні. Мама Світлана каже, самолікуванням не займалися, звернулися до лікаря. Я весь час звертаюся до лікарів, сама дитину не лікую. Цих півроку він перший раз захворів, я теж так думаю, що на грип, в травні місяці, і це з того часу, він частенько хворів. Завідувачка пульмонологічного відділення Тетяна Потєєва каже, у них 25 ліжок. Втім, через епідемію грипу на Вінниччині останні 10 днів працюють із перенавантаженням у 5 ліжок. Госпіталізовано було 8 дітей, з них 5 випадків грипу було підтверджено. Діти з самого початку отримують противірусну терапію із метою дезінтоксикації, інфузійна терапія. Ускладнень на нашому рівні з приводу грипу не було. Діти в задовільному стані на 4-5 добу виписуються додому. За січень до дитячої обласної по допомогу звернулося 845 дітей. У 70% підтвердився грип типу А. 131 дитину ушпиталили, каже заввідділення екстреної медичної допомоги Олена Вельгус. Всі вони починаються з високої температури тіла, зломоти, болі головні, можуть бути болі в кінцівках. Розрізнити, чи це банальне ГРВІ, чи це грип. Майже неможливо. Є цитотести на грип, які продаються в звичайній аптеці, які нам допомагають поставити діагноз грип А або Б, але в період епідемії можемо клінічно ставити цей діагноз. 167 звернень із підозрою на грип та ГРВІ вже мають за 4 дні лютого, додає Вельгус. Аби не поповнити цю статистику, каже, треба уникати масового скупчення людей, багато пити, їсти фрукти і не переохолоджуватися. Руслана Ткачук, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця. Депутати Шаргородської райради звернулися до Міністерства охорони здоров'я і облдержадміністрації з проханням внести їхню лікарню до переліку опорних. Задля цього зібралися на позачергову сесію. Поки в області опорних лікарень 10, про це на прес-конференції 28 січня розповіла очільниця профільного департаменту Людмила Грабович. Перелік таких закладів по всій Україні Кабмін затвердив ще 15 січня. Шаргородська центральна районна лікарня до нього не увійшла.
Під стінами Шаргородської райради зібралися містяни. Кажуть, хочуть, аби їхню районну лікарню не закривали. Така інформація з'явилася після того, як цей медзаклад не внесли до переліку опорних. Десь в течение 15 днів назад ми узнаємо, що місто нашої лікарні включен Ямполь. Нас по населення десь більше 57 тисяч населення, а в них десь до 30. Закрадається думка, а чим ми хуже? У цей час у приміщенні райради депутати прийняли рішення звернутися до Міністерства охорони здоров'я та обласного керівництва з проханням, аби Шаргородську районну лікарню внесли до переліку опорних. В області на сьогодні таких 10. Всі депутати проголосували одноголосно, значить рішення прийнято. Ми рахуємо, що у нас достатньо потенціалу, і матеріально-технічно, і кадровий потенціал достатньо для того, щоб ми надавали ці послуги, які перетамані лікарні інтенсивного лікування. А це вже лікарня, про яку говорить Загороднюк. Протягом останніх 2 років тут зробили ремонт у дитячому та пологовому відділеннях, закупили нове обладнання. У лабораторії Людмила Толубіцька показує гематологічний аналізатор. Він сам вважає, це буквально на один аналіз йде 3 хвилини. 3 хвилини, щоб він посчитав і видав результат. От зараз то він дощитує, вже зараз ми тако розпечатаємо результат. У сусідньому приміщенні її колега Людмила Мельник розповідає про біохімічний апарат, який виконує до 30 досліджень. Ниркові проби, печінкові проби, загальний холестерин з ліпопротеїдами, ліпідограмою, білок, білкові фракції, альбумін. Додає, раніше, аби зробити такі аналізи, потрібно було витратити кілька годин. Вручну є вручну, а апарат тут все красота. Однією з умов формування переліку опорних лікарень стала доступність закладів для пацієнтів. Шлях до лікарні не повинен перевищувати 1 годину, каже головний лікар Шаргородської райлікарні Віталій Чорний. Люди, які зібралися біля райради, кажуть, не розуміють, чому попри те, що в їхній лікарні зробили ремонт та є належні умови, мають їздити до сусідніх районів. Ям під дуже тяжко добиратися, Могилів легше. Саме легше Жмеринка. Тому що Жмеринка ще 40 кілометрів, і певний зв'язок через Жмеринку на Вінницю тут постійно транспорт є. А Могилів – це дуже далеко, це дуже далеко. Якщо вже крайній случай, то хай вже буде Жмеринка. Крайній случай. Як не Жмеринки, ви що? Ні, яка в крайній случай? Крайній случай не може бути, тому що в нас ще густо населений район, в нас збереглося сільське господарство. Чому Шаргородська лікарня не стала опорною, за коментарем Суспільне звернулося до очільниці обласного департаменту охорони здоров'я Людмили Грабович. Та коментувати відмовилася. Раніше на прес-конференції 28 січня Грабович розказала про вимоги до опорних лікарень. Доступність закладів для пацієнтів, шлях до лікарні у межах не більше 60 хвилин проїзду автомобільним транспортом, безпечність медичної допомоги на основі доказової медицини, тобто відповідно протоколів. Своєчасність доступу до медичної допомоги. Голова ж райради Михайло Попов каже, те, що лікарня не стала опорною, не говорить про те, що її закриватимуть. Питання у фінансуванні медзакладу. Закривати лікарню ніхто не збирається. Закрити лікарню може тільки районна рада. Районна рада такого рішення не прийме ніколи. Стоїть питання про включення в перелік опорних, а це передбачає додаткове фінансування. Олена Карбівська, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина. Рак помолодшав, кажуть онкологи Подільського регіонального центру онкології. Сьогодні тут пацієнтів обстежували вдвічі більше фахівців, ніж зазвичай. Роблять це до Всесвітнього дня боротьби проти раку, каже головний лікар Володимир Шамрай. Додає, торік в області зареєстрували майже 6 тисяч випадків захворювань на рак серед населення, а це на 2% більше, ніж 2018-го. Івану Томляку 65. 4 роки тому чоловіку встановили діагноз рак передміхорової залози 1-ї стадії. Одразу прооперували. Нині він перебуває на профілактичному лікуванні. Каже, почуває себе добре. Я вже пройшов це на сьогоднішній день, можу сказати, що саме основне кожного з нас, кожної людини, кожного пацієнта вчасно і виявити діагноз, обслідувати і знайти причину, щоб не затримувати цього всього до якогось такого моменту топікового, що вже потім медицина не в силі щось допомогти. Щороку кількість хворих на рак зростає в середньому на 2%, говорить завідувач урологічного відділення Подільського регіонального центру онкології Руслан Церковнюк. Додає, серед поширених захворювань – рак передміхорової залози та легень.
Торік, каже, також зареєстровано 228 первинних випадків пухлин нирок. Ми пацієнтів можемо радикально пролікувати, тобто зробити їм не тільки нефректомію, видалити всю нирку. До речі, ми це робимо лапароскопічно, малоінвазивно, а також зробити резекцію нирки, тобто частково видалення частини нирки. І пацієнт з меншою інвалідизацією повертається на ранніх термінах після операції до нормального звичайного життя. За словами завідувача відділення ультразвукової діагностики Ігоря Іванова, у більшості пацієнтів захворювання діагностують на останніх стадіях. Це пов'язано з первинною ланкою, чи це пов'язано з якимись соціальними причинами. Ну, мені важко особисто зробити такий аналіз, але ми бачимо, що кількість занедбаних випадків зростає. На огляд до лікаря з Липовецького району приїхала Катерина Кравецька. Жінка каже, за здоров'ям стежить. Можна частіше, можна і раз, хоча б раз в рік треба. Аби попередити захворювання, проходити профілактичне обстеження необхідно щороку і жінкам, і чоловікам, говорить головний лікар Центру онкології Володимир Шамрай. Додає, нині рак помолодшав. Захворювання діагностують у віці від 25 до 35 років. Якщо у 2014 році на обліку в обласному канцері реєстрі перебувала 40-41 тисяча онкологічних хворих, то вже ми прийшли за рубіж 45 тисяч онкологічних хворих. Тобто кожен 40-й мешканець Вінницької області – це онкологічний хворий. Сьогодні у Всесвітній день боротьби проти раку у Подільському онкоцентрі збільшили кількість кабінетів, де можна буде пройти обстеження, каже Володимир Шамрай. Наталя Колодій, Вадим Рів'якін. Новини на Суспільному. Вінниця. Жити тут і зараз, так говорить вінничанка Галина Серебрінікова. Жінці рік тому поставили діагноз рак молочної залози. Тоді, каже, повірила не одразу, згодом опанувала себе і почала боротися за життя. Додає, подолати рак і жити повноцінним життям можливо. Нині Галина проходить гормонотерапію. Із онкоодужуючою спілкувалася Наталка Колодій. Завжди усміхнена, елегантна та з манікюром. Так про себе розповідає Галина Серебрінікова. Жінці 46, 15 років працювала майстром манікюру. Потім поїхала на роботу до Польщі. За кордоном Галина була 2 роки. Додому, каже, поверталася з болем у руці. Тут жінці поставили діагноз – рак молочної залози. Була жизнь до, а тепер жизнь після, ну, після того, що треба жити. Тобто життя бентежне, воно чудове, воно прекрасне, і це треба насолоджуватися, а не служити. Жити лапки і сидіти в сірій кімнаті і казати, вау, мені так погано. Рік тому Галину прооперували, а далі була хіміотерапія. У мене волосся було дуже-дуже довге і гарне. І саме перше, саме страшне, що як це я останусь без волосся, тому що я розумію, що хімія. Але коли мене постриг син і сказав, мама, у тебе прекрасний череп. Гордість. Я так подумала, що дійсно гарний. Зараз Галина проходить гормонотерапію. Люди, ми можемо померти від грипу, а не від слова рак. Якщо тебе знайшли, ти будь щаслива. Мене знайшли і є, і треба це лікувати. Аби подолати рак, необхідно вірити у власні сили, говорить Галина. Не зневірюватись, а жити тут і зараз. За таким принципом живе сама і мотивує інших. Подруга жінки Тетяна Філонова розповідає, півроку тому втратила чоловіка. Вийти з депресії їй допомогла саме Галина. Це взірець, як треба жити. Коли тобі людина от зараз в такому стані говорить, ти що? Яка депресія? Ти що собі думаєш? Життя продовжується, ти повинна жити. Подруги гуляють парком і діляться планами на майбутнє. Про свої розповідає Галя – бути здоровою та повернутися до улюбленої роботи. Рак – то є не приговор. Наталя Колодій, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниця. Хотів проскочити і не встиг. Це про водія «Хонди», який сьогодні близько 15-ї в'їхав у трамвай номер 4 на перетині вулиць Писарєва і Хмельницьке шосе. А потім ще й зачепив «Шкоду». Про це Суспільному розповіла речниця патрульної поліції Тетяна Плохотнюк. Додає, травмованих у цій аварії немає. На водія «Хонди» склали протокол. Водитель «Хонди» проїжджав, виходить, проскакував, щоб проїхати оцей поток, його там перепустили. І не побачив трамвай, а трамвай в нього врізав. Звинуватить дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля «Хонда», на нього патрульні склали протокол за статтею 24 адмінкодексу. Це штраф або позбавлення права керування, це вже суддя вирішує.
За словами начальника відділу експлуатації Вінницької транспортної компанії Миколи Заверухи, в трамвая деформована передня частина. Із маршруту його зняли, збитки підраховують, каже Заверуха. Через аварію на півгодини рух трамваїв в обох напрямках був заблокований. Таким був вівторок, 4 лютого. Гарних новин і до зустрічі в ефірі.